Починати, мабуть. Так, доброго дня. Раді бачити наших слухачів та глядачів, наших традиційних гостей щомісячної презентації, нового щомісячного опитування підприємства. Сьогодні у нас вже 21-ша презентація результатів 21-ї хвилі опитування. Наше опитування, воно традиційно базується вже на виборці підприємств, панельній виборці, яка має більше як 500 підприємств. Зокрема, у січні ми опитали 552 підприємства. Зокрема, збір даних відбувався у другій половині місяця, 16 по 31 січня. Також нагадую, що наша вибірка переважно складається з промислових підприємств. Це близько 95% опитаних, а також представляє більшість регіонів України, які на даний час не окуповані і на території яких не відбуваються активні бойові дії, то всього 21 регіон. Хочемо також подякувати, що наше дослідження вже відбувається майже 2 роки за підтримки наших донорів. Попередні 20 хвиль ми проводили за підтримки Європейського Союзу, також Міжнародного фонду відродження та мережі Atlas Network. А починаючи з цієї хвилі опитування, до підтримки нашого дослідження також долучилася французька неурядова організація ERIM Equal Rights and Independent Media. Так що дякуємо вам. А зараз традиційно сьогодні наша подія відбуватиметься таким чином. Зараз ми презентуємо наші основні результати щомісячного опитування. Ми це спочатку пані Оксана Козяків, виконавчий директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. А потім частину результатів презентую я, Євген Ангел, старший науковий співробітник інституту. Пані Оксано. Добрий день усім. Всіх рада бачити. Зараз буду включати показ слайдів. Сподіваюся, що він. О, видно? Так, видно зараз. Отже, сьогодні чергова наша з вами зустріч. Назвали ми результати нашого останнього опитування. Воно таке було досить цікаве, як завжди. Але назвали ми його «Здійнятися над бурею». Це як ціль українського бізнесу. Ми ще не до кінця здійнялися над бурею, тобто ми здійнялися, але нам треба успішно пройти ці випробування. Чому ми так назвали наші результати? Розкажемо під час презентації. Зараз ще хочу єдине нагадати про опитування. Євген вже сказав багато про вибірку, кого ми опитуємо. Важливо, що це дані дуже свіжі. Вони зібрані в останні 2 тижні січня. 31 січня завершився польовий етап. Тому все, що ми будемо говорити, воно прямо актуальне дуже. Але хочу звернути увагу, що ми живемо в такому середовищі, український бізнес живе в такому середовищі, що будь-які новини вони можуть впливати на думку. Майте на увазі, що це ми все збирали під час з 2 останніх тижнів січня. Отже, я зараз почну трошечки не так, як ми завжди починаємо з ключового меседжа, він буде. Але я зараз просто почну з цікавих результатів. Ми в січні, це початок нового року, момент підбиття підсумків, реально вже. За 12 місяців минулого року, і ми не могли утриматися, аби не запитати у нашого бізнесу, у наших респондентів, взагалі, от минув рік, чи він відповідав очікуванням по результатам року, які в них були на початку року, чи так все сталося, як гадалося, чи ні. І отримали ми такий результат, який, мені здається, насправді є досить оптимістичним. Більшість опитаних, 56%, сказали, що цей рік відповідав їхнім очікуванням. А 8%
аж цілих 8% сказали, що рік випав більш вдалий, ніж вони очікували. Я, наприклад, не очікувала побачити тут взагалі таку цифру, беручи до уваги ту турбулентність і невизначеність, і такі різні події, які протягом року, які пережила наша країна і бізнес. Ну, 22% сказали, що цей рік був менш вдалий, ніж вони очікували. 14% не могли дати відповідь на питання. Ну, тобто, загалом я думаю, що оцінка бізнесу в тій ситуації, в якій ми були і є, це насправді дуже непоганий, так би мовити, результат. І це означає, що ну, так реалістично більшість підприємств ставиться до планування, тобто таких. Ну, негативних сюрпризів було, ну, були, мабуть, але не так багато, хоча 22%. Зверну увагу на розподіл по підприємствах різних груп. Ну, тут традиційно ми бачимо, що зі зростанням розміру підприємств у нас збільшується частка тих, у кого рік відповідав очікуванням. У кого він був більш вдалий, і зменшується частка тих, у кого рік не відповідав очікуванням. Тобто найкраще себе почуває і більш так, ну, в цьому сенсі ми бачимо великий бізнес і мікробізнес, і це знову ж таки важлива така знахідка, і це знову важливо звернути увагу. Ми ще не один раз будемо сьогодні говорити про мікробізнес, що він потребує на сьогоднішній момент. Ну, він завжди потребує якихось особливих підходів, але зараз це дуже важливо, тому що для 34% опитаних представників мікробізнесу. Це рік був менш вдалий, ніж вони очікували, тоді як лише для 15% великих підприємств. Ну, це така для затравки. Тепер пішли з нашими головними результатами і ключовими повідомленнями. Ну, так, якщо підсумувати все, про що ми далі будемо говорити, то це така от основна історія, що довгострокові очікування бізнесу покращуються. Невизначеність в цілому, вона є досить висока, але вона зменшується. Але відновлення, те, про що ми любимо і завжди говоримо, те, на що ми чому чекаємо, для чого ми ну, бізнес наш працює, тобто відновлення тут та зараз, воно, ну, на жаль, дещо стагнує. Воно є, але воно таке стагнуюче, тобто застигло і не рухається, не стає більшого, не стає гіршого. Це відбувається на фоні занепокоєнь бізнесу або перешкод щодо безпеки через війну, браку працівників та вперше, так би мовити, проблем з попитом, на які ми звертаємо увагу вперше. Це, так би мовити, основне, коротко. Тепер про відновлення, яке застигло, так от як цей ліс. Ну, наші результати, декілька наших показників, на основі яких ми робимо висновки, вони, власне, свідчать про те, що темпи відновлення вони є, але вони уповільнилися. Тобто, перше, це індекс відновлень ділової активності. Ну, його значення він погіршився, хоча він залишається досить високим, доволі високим. Це означає, нагадаю, що означає цей індекс. Це різниця між позитивними та негативними оцінками, які нам дає бізнес, коли ми ставимо питання, як змінилася ситуація на вашому підприємстві сьогодні порівняно до такого ж самого періоду минулого року. І ми бачимо, що частка тих, у кого все добре, вона на 40% переважає частку тих, хто казали, що в них все погано. Тобто це непоганий абсолютно показник. Він свідчить про те, що відновлення продовжується. І ми бачимо на цьому графіку на ліворуч чітко видно, як воно відбувалось. Але ось по січню ситуація трошки ну, менш темпи, ніж були за останні два місяці. Ну, це, в принципі, зменшення відбулося нічого страшного, але це зменшення відбулося за рахунок тих, хто повідомив, що в них ситуація краща, ніж була минулого року. Таких було 63% у грудні і 56% стало у січні. Частка тих, хто сказав, що все було гірше, вона не змінилася. Це дуже добре. Ну, відповідно,
зарплатчатка тих, хто сказав, що в них нічого не змінилося. Тобто, ну, це означає, що вже минулого грудня частина підприємств себе відчували краще, зараз темпи не зросли. Але тут знову ж таки звертаю увагу про те, що я казала на початку: мікробізнес, другий графік праворуч. Лінія, яка в нас така синенька, тут ми бачимо, вона пішла навіть в нижче нуля, тобто це означає, що трошечки для цієї групи переважають ті, в кого стало гірше, да, темпи, ніж було рік назад. Але ми бачимо, що, ну, так не дуже себе почував мікробізнес. От в листопаді тільки щось він вирвався, був вверх, а так, в принципі, починаючи з червня, у нас відбувається такий тренд на зменшення. Ну, темпів, навіть не стагнацію, а на зменшення цих темпів відновлення. Ну, це говорить про те, що мікробізнес чогось потребує більшої уваги, більшої, власне, як завжди, уваги і підтримки. Зауважу, що погіршення, ну, так само у малих підприємств вони теж трошки тут темпи зростання скоротилися певною мірою для великих, ну там невелике коливання, і все одно там показник досить високий, і без змін залишається для середнього бізнесу. Тобто великий і середній бізнес тримає темпи відновлення їм краще, ніж іншим. Ну, порівняння, оця така красива разнокольорова діаграма, де синя та зелена – це частка підприємств, які працюють на повну, більше 75%, на майже повну або повну потужність. Ми бачимо, що вони приблизно залишаються без змін. Починаючи з вересня місяця, тут у нас збільшилася частка тих, хто працює на повну потужність. Ми порівнюємо, важливо, з тим ситуацією до початку війни, до 24 лютого 2022 року. Ось частка тих, хто не працює, ну, так вона серед нашої вибірки, ми контролюємо, вона не збільшується. А ось тому тут все теж нормально, але як ми вже кажемо, воно так би мовити, ну, таке застигле відновлення. Про те ж саме нам свідчить і індекс перспектив промисловості. Це більш такий короткостроковий, він заснований на короткострокових очікуваннях, на трьохмісячних очікуваннях щодо змін випуску або виробництва. Ось, і тут ми бачимо, що фактично, ну, тут трошечки він, ну, якщо січень з листопадом порівняти, то тут іде трошечки такий тренд на зменшення. От, але, ну, він залишається позитивним, і ці коливання вони відбуваються за рахунок оцінок запасів готової продукції або обсягів нових замовлень. Бо якраз обсяги нових замовлень – це важливий сигнал, і він тут у нас трошечки він був, зменшився, ми про це ще поговоримо. Але загалом, ну, так само ми бачимо про стагнацію відновлення. Майбутнє і невизначеність – це теж ті показники, які ми відслідковуємо. І що ми тут бачимо? Тут дуже перспективно все, дуже оптимістично. Невизначеність зменшилась. В першу чергу я говорю про ту невизначеність, яка є дуже важлива для нас усіх, і це така, ну, якщо ця тенденція буде далі відбуватися, то це дуже позитивно. Це невизначеність довгостроковій перспективі, перспективі 2 років. Невизначеність в 6-місячній перспективі навіть щодо загальноекономічного середовища так само зменшується. В 6-місячній перспективі по фінансово-економічній ситуації, ну, так вона, в принципі, не змінилася, невисока. І по 3-місячній ситуації тут теж різне коливання. Зараз я покажу графіки, і поки нагадаю, що невизначеність у нас – це частка респондентів, які не змогли дати відповідь на питання щодо зміни показника того чи іншого, ну, через 3, 6 або 2 роки. Отже, ми бачимо невизначеність на цьому графіку лівому в перспективі 6 місяців. Тут чіткий тренд на зменшення. Ну, вона, в принципі, зменшилась. Це ще не досягло до такого рівня, який в нас був, я би сказала, навіть до ковіду, тому що до війни вона десь приблизно такою вже і була. Така частка респондентів не могла дати відповідь, але це в цілому непогано.
Що стосується такі короткострокові перспективи, то ми зазначали, що вже декілька місяців поспіль ми досягли результати цього опитування, досягли фактично довоєнних показників, і частка респондентів, які не могли дати відповідь, наприклад, що буде з їхнім виробництвом, вона становила там до 5%. В цьому місяці, в січні, порівняно до грудня, ніяких змін не відбулося по виробництву, по продажам. А зменшилася частка тих, хто не міг дати відповідь по кількості працівників і по нових замовленнях. Тут я зауважу, що це насправді, ну, добре, коли невизначеність зменшується, але це не означає, ну, що це, скажімо так, все дуже позитивно, тому що невизначеність може зменшитися, і люди можуть сказати: ну так, ми будемо там, не будемо зростати, будемо падати. Як тут було, ми подивимося далі. По експорту зауважу, що тут у нас навпаки трошечки збільшилася частка тих, хто не зміг дати відповідь. І з експортом теж у нас цікава історія, і вона відрізняється від інших позитивних історій. Але поки що про цю невизначеність, зменшення якої викликає найбільший оптимізм, і, ну, це дійсно дуже непогано. Це ті підприємства, які не знають, що буде через 2 роки, не змогли дати відповідь на питання. Вони поступово, ну так, начебто поволі, але зменшуються. Якщо ми порівняємо січень з жовтнем 2023 року, то це вже досить таке серйозне зменшення з 56, з 50 майже 7% до 49. Це ще практично половина. Але майже половина, а тоді було більше половини, а в червні взагалі ми бачимо було 2/3. А тому це, ну, це ми бачимо, очевидно, що бізнес частково, ми весь час кажемо, що він адаптується до умов. Ну, зараз ми бачимо, що щось в довгостроковій перспективі стало зрозумілішим. Але, звичайно, то не залишається 48,7%, які не знають, що буде за 2 роки. Це шалена висока частка невизначеності в економіці, яка існує, вона продовжує бути. Але наступний такий наш теза, висновок, це про самі очікування. Тобто ця частка, вона заснована на відповідях респондентів, от уже які залишилися, дали відповідь, які визначилися. І тут ми бачимо, що всі такі дуже позитивні тенденції по всіх очікуваннях. Я почну з довгострокових, дворічній перспективі. Скоріше за все, що ті, хто в нас визначилися, вони все ж таки додали цього позитиву, тому що в нас збільшилася як частка підприємств, які планують зростати, ну, не дуже сильно, з 19 до 22%, але все ж. І так більш суттєво зменшилася частка тих, хто казав, що минулого місяця, що вони збираються падати з 9 до 4,6%. Це, в принципі, ну, такий показник з травня 2023 року. Ну, у нас такої невеликої кількості не було. Це, в принципі, загалом непогано. Ну, і їхній баланс, звичайно, дав нам зростання у цього балансового показника. Тому подивимося, але поки що довгострокові очікування, зібрані в кінці січня, вони от такі почались, такий зсув невеликий до більш оптимістичних очікувань. Ну і більшість не очікує ніяких змін. Це теж в тій ситуації, в якій ми живемо, ризики, це непоганий результат. Шестимісячні очікування щодо зміни як того, що буде на підприємстві, і навіть загальноекономічної ситуації в країні, вони, ну, очікування були позитивні, але останні 3 місяці був такий тренд на зменшення і тут, і тут. І зараз ми бачимо, що обидва типи очікувань покращилися. Ось, ну і оцінка практично ситуації поточної на фінансово-економічному підприємстві теж, ну, вона тут плюс-мінус баланс між тими, у кого все добре і погано. Ну, тобто ми бачимо, що немає отаких довгих ліній, які заходять в мінусові значення індексу. Це означає, що ну, оптимісти і песимісти, позитивні, негативні оцінки і щодо ситуації на підприємстві зараз, ну, в січні мається на увазі, і загальноекономічної ситуації в країні, вони, ну, більш-менш
в балансі, ну, хоча тут трошки, звичайно, превалюють негативні очікування, от, а, о, негативні оцінки. Тому, але очікування покращилися. Тепер по короткостроковим очікуванням, тут у нас така дуже строката картина. Бо, в принципі, ми будемо говорити про виробництво, ми будемо говорити про зайнятість і про виробництво, експорт і про зайнятість головним чином. Ось тут тому у нас такі тут зміксована тенденція, бо в короткостроковій, в минулій ретроспективі, вірніше, в минулій перспективі, в ретроспективі, в нас, ну, зафіксовано така трошки погіршення, ну, показників, тоді як очікування залишаються позитивними. Що мається на увазі? От ми бачимо цю тенденцію синю. Це балансовий показник, різниця між позитивними і негативними частками респондентів, які сказали, чи збільшилось чи зменшилося виробництво. Ми бачимо суттєве погіршення цього показника за рахунок чого? За рахунок того, що збільшилася 16 до 23% частка підприємств, які скоротили обсяги виробництва в січні порівняно до грудня, і зменшилася з 34 до 23 частка тих, хто збільшувало обсяги виробництва, і це, в принципі, призвело до такого, ну, фактично суттєвого зменшення показника результатів з 21 до 5, ну, балансових відсотків або пунктів, як ми бачимо цей індекс. Але очікування залишаються на тому ж рівні, не змінюються ніякі структурні їхні частини. Тобто, ну, це теж, в принципі, непогано, але ми ж бачимо, що на фоні цього ще й в нас були довгострокові очікування, покращилися. От по експорту така ж сама ситуація, але ми бачимо, що тут навіть трошки гірше. Індекс змінив знак з додатнього до на від'ємний, і фактично зменшився на 24 відсоткових пункти. Це досить багато. І це сталося за рахунок того, що з 31 до майже 19% зменшилася частка опитаних, які повідомляли про зростання експорту, і натомість з 20 до 34% збільшилася частка тих, які повідомляли про скорочення експорту. Тобто одних стало менше, інших стало більше, і ось такі вони вийшли за баланс. Ну, це, думаю, можна поговорити про те, які події на це повпливали. Але очевидно, вплив цих подій, які б вони не були короткострокові, тому що на очікування це ніякого впливу не мало. Вони залишаються такими, як і були минулого разу. Такі ж самі тренди ми бачимо по попиту, по продажах та по нових замовленнях. По нових замовленнях трошки гірше. І, власне, на фоні. Далі Євген буде говорити про перешкоди і про попит. От, власне, попит – це те, що про що наразі треба задуматися, коли ми аналізуємо економічну ситуацію в країні, тому що це вперше ми зафіксували ось таку ось динаміку. От, але я кажу, що ми поки що очікування вони не погіршилося, навіть, ну, фактично залишилось без змін позитивними, що непогано. Ну, в принципі, сам по собі по нових замовленнях у нас фактично немає ніяких змін. Вони залишаються, термін цих замовлень залишається дуже маленьким, медіана 2 місяці. Нагадаю, що це значить для більшості, для половини опитаних, це такий показник або менше. От, і частка підприємств, які мають замовлення, ну, фактично менше, ніж на ці 2 місяці, тобто менше медіани, становить 57%. Ну, це так само дуже високий показник, і, знову ж таки, він свідчить, я повторю те ж саме, що я повторюю кожного разу. Це говорить про те, що довгострокові виробництва, які потребують довгострокових інвестицій або стратегії, реалізувати в такому середовищі дуже важко або практично неможливо.
Зайнятість і ринок праці так само приніс нам певні сюрпризи. Ми бачимо вже абсолютно чітко про зменшення тренду до найму працівників. Більш того, очевидно, підприємства потрошку скорочують кількість зайнятих. І ми бачимо, якщо очікування, що починаючи з вересня місяця, в нас погіршились очікування, і чітко ми бачимо тенденцію до зменшення, да, тобто очікувань, тобто бізнес не очікує і вже потроху скорочує працівників. Ну, це так само може бути викликано, потроху, тому що все ж таки зверну вашу увагу, що більшість, переважна більшість, якщо ми дивимося не на індекс, а ось на його складові, то переважна більшість, 85, може би 86%, не очікують ніяких змін у зайнятості. Хоча їхня часточка трошки скоротилася, за рахунок зростання тих, хто там трошки планує в січні щось скоротити. Це може бути сезонний тренд, сезонна тенденція, тому що це січень місяць, це зима, це можуть бути сезонні тенденції. Ну, з чисто статистичної точки зору, ми поки що не можемо очистити наші дані від сезонних трендів, тому що в нас короткі спостереження, треба 3 роки спостерігати, щоб можна було очистити і точно сказати, чи це сезонний, чи ні. Ось, але можливо, це така сезонна тенденція. Ось тому, що тут по кількості працівників у вимушених відпустках, вони в принципі є, але ми бачимо, що так само застигло, воно скорочується, але темпи скорочення ті ж самі. Можливо, така ситуація на ринку праці пов'язана з тим, що бізнес відчуває проблеми при пошуку працівників. Причому це стосується як кваліфікованих, так і некваліфікованих працівників. Ну, тут ми бачимо, що трошки воно фактично не змінилося, але графік тут побудований на розширеній шкалі. Тому здається, що ці дві лінії дуже сильно так коливаються. Насправді вони не так коливаються сильно, але це ми зробили для того, щоб просто чіткіше показати оцю тенденцію до зростання труднощів, яка, в принципі, почалася фактично з літа, і це корелює з нашими іншими даними. Тобто бізнесу складніше знайти працівників, яких їм потрібно. Можливо, це одна з причин того, так само таких помірних планів на короткострокове виробництво, тому що якщо у вас немає тих, з ким ви хотіли би працювати, які вам потрібні працівники, потрібної кваліфікації, то очевидно, в таких умовах, як у нас зараз, краще не ризикувати. Ось, але факт залишається фактом. Тут далі я закінчую і передам слово Євгену. Я закриваю свій екран, а Євген відкриє свій. Дякую. Зараз я теж поширю. Так. Не відображається презентація? Відображається в якомусь форматі такому дуже робочому. Ага, дуже робочому форматі. Зараз я спробую ще раз. Вибачаюся. Так. Так, скрин 2. Ось так. Отак нормально. Так, Так. супер, добре. Дякую, так. Так, наступний блок нашого дослідження це традиційні запитання щодо основних перешкод для ведення бізнесу. І у січні у нас, як це зазвичай відбувається раз на квартал, ми маємо два рейтинги перешкод. Перший рейтинг перешкод для це щоквартальний рейтинг перешкод для зростання виробництва. Це продовження нашого довгого ряду даних, якому близько 20 років. І тут ми можемо побачити, власне, що на першому місці у січні залишається така перешкода, як війна та несприятлива безпекова ситуація. Про війну вказали 85% опитаних підприємств, тобто очевидно, що питання безпеки
Воно найбільше хвилює кожного громадянина і практично кожного підприємця. Стосовно інших перешкод, ми можемо побачити, зокрема, на другій сходинці низький попит. Пані Оксана вже трішки раніше акцентувала увагу на проблемі попиту, проблемі відновлення попиту під час війни, наскільки це важливо для взагалі відновлення українського бізнес-сектору. Тут ми можемо побачити, що про низький попит як перешкоду для зростання повідомили 41% опитаних підприємств. Окрім цього, ми бачимо, що певним чином також актуалізується така перешкода, як брак кваліфікованих працівників. Якщо в другому кварталі про цю перешкоду вказали 22%, в третьому 23%, то вже за підсумками четвертого кварталу ми бачимо 29%. Тобто, справді, ми можемо підсумувати, що бізнес відчуває брак кадрів, і це може суттєво відображатися на можливостях відновлення та зростання виробництва. Якщо подивитися на наші традиційні щомісячні перешкоди для ведення бізнесу у воєнний час, тут ми, в принципі, не бачимо особливо, на мою думку, особливо суттєвих змін. З одного боку, ми бачимо, що на першій сходинці залишається така перешкода, як небезпечно працювати. Тобто, знову ж таки, безпекове питання, воно залишається на першому місці. Однак, станом на січень, на першій сходинці також у нас зростання цін на сировину та матеріали. В січні про цю перешкоду вказали 46%. Це дещо вищий показник порівняно з груднем. Тоді було 43%. Тобто зміни незначні. Тут хотілося б нагадати, що в принципі більшу частину минулого року ця перешкода вона знаходилася на першій сходинці. Однак, через певне сповільнення інфляції вона опустилася на другу сходинку. А посилення російських атак на українську інфраструктуру, воно актуалізувало питання безпеки роботи. Якщо на третій сходинці ми бачимо перешкоду брак робочої сили внаслідок призову та або виїзду співробітників, про брак робочої сили вказало 41% опитаних. Тобто, знову ж таки, ми бачимо і на основі нашого щомісячного рейтингу перешкод для ведення бізнесу, ми бачимо, що брак робочої сили є справді дуже важливою проблемою, таким серйозним викликом для українського бізнесу під час війни. Також ми бачимо певну негативну тенденцію по щомісячних перешкодах щодо попиту. Якщо, наприклад, в грудні про зменшення попиту на продукцію послуги говорили 30% підприємств, то в січні вже 38%. Тобто питання зменшення попиту воно актуалізувалося на початку року. А що стосується інших перешкод, то тут ми бачимо, що, наприклад, певні логістичні перешкоди, зокрема перевезення сировини чи готових товарів території України, розрив ланцюгів постачання. Ці дві перешкоди вони практично залишаються незмінними за своїми показниками, але залишаються теж так близько до верху списку. Про ці перешкоди повідомляє близько третини опитаних. Також я хотів би повернутися ще трішки до попереднього слайду, до квартальних перешкод. Ані, вибачте, так, все правильно, вибачте. Питання безпеки роботи, воно фактично, як я вже сказав, на першій сходинці по квартальному опитуванню перешкод 85% опитаних, і щомісячних перешкодах 46% опитаних. Власне, якщо ми подивимося на наш ряд даних від початку нашого щомісячного опитування підприємства, то тут ми можемо бачити, що показник для цієї перешкоди він залишається досить таки високим порівняно з, наприклад, більшою частиною минулого року. Зокрема, наприклад, в грудні показник цієї перешкоди був 53%. Це взагалі був найвищий показник за всі хвилі опитування. Зараз це 46%. Це все-таки один з найвищих показників за 21 хвилю. При цьому результати для цієї перешкоди вони відрізняються для підприємств різних типів. Зокрема, ми можемо побачити такі суттєві відмінності для підприємств різного розміру.
Наприклад, для великого бізнесу ця перешкода вона є більш актуальною, ніж для малого, мікромалого та середнього. А при цьому, якщо подивитись на середній бізнес, то ми побачили таке суттєве покращення, суттєві зміни. Саме середні підприємства, середні промислові підприємства, вони почали казати в січні менш часто про цю перешкоду порівняно з груднем. Якщо подивитись на регіональні результати, то тут у нас є ряд регіонів, де більше 80% опитаних вказують про те, що проблема безпеки є такою суттєвою перешкодою для ведення бізнесу. На першому місці у нас, наприклад, Полтавська область про цю перешкоду казала 97%, також більше 90% в Запорізькій області, в Київській області 90%. З іншого боку, у нас залишається декілька регіонів, де питання безпеки порівняно з іншими перешкодами є менш актуальним. Наприклад, це Волинська область, Закарпатська область та інші. Також ми продовжуємо моніторити те, як український бізнес оцінює економічну політику. І тут ми бачимо теж таку певну застиглість ситуації порівняно з груднем. Розподіл результатів майже не змінився. У нас все-таки більшість підприємців ставлять нейтральні оцінки політиці уряду. Як в грудні було 58%, в січні теж 58%. При цьому частка негативних оцінок 16%, так само як у грудні, і лише 8% позитивних оцінок. В грудні теж було 8%. Тобто, в принципі, частка позитивних оцінок вона все-таки залишається досить таки низькою впродовж останніх місяців, десь з кінця літа. Цей показник декілька разів нижчий, ніж, наприклад, частка позитивних оцінок рік тому. Також у нас залишається досить високий рівень невизначеності. У нас 18% опитаних не знають, як відповісти на це, як оцінити політику уряду, або не відповіли. І останній слайд, який можна назвати таким певним підсумком, оскільки він певним чином віддзеркалює всю ситуацію в бізнес-секторі України, віддзеркалює основні виклики для українського бізнесу під час війни. Цей слайд стосується очікуваних подій. Які найбільш очікувані події або заходи з боку держави, бізнесу хотілося би бачити зараз? І, звичайно, на першому місці у нас впродовж всіх хвиль опитування залишається питання закінчення війни. Усі хотіли би вже пошвидше бачити перемогу. Це б, звичайно, суттєво змінило весь бізнес-клімат і життя в країні. В січні про цю очікувану подію вказали 87% опитаних. Це дещо вище, ніж, наприклад, серпні 75%. Але якщо, наприклад, подивитися ще попередні хвилі, то у нас була схожа ситуація. Наприклад, в січні 23-го року теж було зростання результатів порівняно з серпнем 22-го року. Тобто, можливо, саме на початку року такий досить найбільш високий рівень очікувань якихось позитивних змін, які радикально саме змінять як загальне середовище, так і ситуацію на підприємстві. Тобто, всі, мабуть, би хотіли перемоги у 2024 році. Стосовно інших безпекових запитань, то тут очікуваних подій ми бачимо, наприклад, деокупацію території України в січні 24-го року. Про цю подію як таку бажану для покращення становища бізнесу вказали майже третина опитаних, 30%. Якщо подивитися на інші очікувані події, то тут ми бачимо з одного боку певні традиційні речі, наприклад, це зниження податків. Бізнес завжди вибирає такий варіант відповіді, оскільки всім би хотілося би платити менше податків. Це, в принципі, типово не тільки для України, а для інших країн. Про зниження податків казали 44% опитаних. Також бізнес традиційно говорить про спрощення законодавчих вимог до бізнесу, про дерегуляцію.
січні вказали про цю очікувану подію майже третина опитаних. З іншого боку, ми бачимо, що бізнес також вибирає інші очікувані події. Наприклад, ми цього місяця вперше додали такі дві події, як питання припинення блокування кордону зі сторони Польщі, і також страхування ризиків для бізнесу, пов'язаних з війною. Це ми вперше запитали про ці події. І ми бачимо, що в принципі припинення блокування кордону, воно в топі. Це топ-6 очікувана подія для підприємців. Майже 21% опитаних казали про неї. І також в топ-10 очікуваних подій опинилося страхування ризиків для бізнесу, пов'язаних з війною. Це 17% опитаних. В принципі, незважаючи на безпекові ризики, зважаючи на обстріли української інфраструктури, українських промислових підприємств, російських держави-агресорам, питання страхування ризиків для бізнесу, воно справді дуже важливе, зокрема, потрібно підкреслити, зокрема для того, щоб спробувати притягнути іноземні інвестиції, іноземний бізнес для роботи в Україні. Дякую за увагу. І, мабуть, можемо розпочати нашу коротеньку сесію запитань-відповідей. В чаті я не бачу запитань. Можливо, хтось хоче голосом озвучити запитання. Жень, давай, поки в нас ми чекаємо наших колег, можливо, хтось нам поставить питання. Я хочу, ми так, у нас такий сьогодні буде формат, бо наш традиційний, наш ведучий Андрій Бутін захворів, то ми поговоримо вдвох. А мене таке питання, от дивлячись на наші, на перешкоди, так би мовити, з якими стикається бізнес. Все ж таки, ми тут от чи ми можемо от якимось чином сказати, ми тут намагалися сказати, що у нас відбувається з регуляторним кліматом, тому що ми бачимо таке тут начебто зменшення важливості. Тобто це, ну, з твоєї точки зору, це якийсь такий, ну, важливий тренд, про це щось можна говорити, чи це відбувається тому, що щось стало краще, чи тому, що інші проблеми є більш такими, ну, яскравими сьогодні, ну, окрім, звичайно, війни і безпекової ситуації, бо вона, мабуть, за дужками. Так. Дякую за питання, пані Оксано. Так, ми справді бачимо, якщо подивитись на наші квартальні перешкоди, що дещо менш актуальною перешкодою став несприятливий регуляторний клімат. Тобто у нас було 30% в третьому кварталі, а в четвертому кварталі лише 25%, тобто на 5% пунктів зменшення. На мою думку, поки що рано казати, що у нас справді покращився регуляторний клімат і справді відбулися якісь певні суттєві зміни. На мою думку, справді, це питання регуляторного клімату, воно могло відійти на задній план через інші перешкоди, через інші виклики, оскільки все-таки війна, загальна несприятлива безпекова ситуація, зокрема в окремих регіонах, питання попиту, питання браку кваліфікованих працівників, все це може відштовхувати на задній план інші традиційні перешкоди. Ну і в принципі, якщо подивитися на складники питання несприятливого регуляторного клімату, тут хотілося б коротко вказати, що це є агрегований показник, який складається з декількох окремих показників. Це високий регуляторний тиск, корупція і зміни в економічному законодавстві. Тут ми можемо, наприклад, побачити, що в нас корупція все-таки залишається досить таки актуальною, наприклад, порівняно з ситуацією півроку тому. Тоді було 5%, зараз 11%. Так, дякую. Здається, не бачу піднятих рук. А, в чаті, є запитання в чаті, так.
Так, у нас є архів презентацій, архів досліджень. Також ми на сайті викладаємо наші результати по окремих регіонах, для яких ми готуємо теж коротенькі звіти. Ми, зокрема, готуємо щомісячний звіт для Київської області і для Черкаської області. І всі ці матеріали є на нашому сайті. Дякую, Станіславе, що поділився лінком в чаті. Я Так, тут просто ще хочу ще додати запитання, так. щодо, так сказати, історичних даних. Ось дійсно можна подивитися за лінками, які тут додано. Там ви можете знайти, в принципі, самі звіти, презентації, але ми так плануємо, що ми будемо скоро, мабуть, презентувати власне і самі дані, тому що я хочу сказати, що в нас є досить багато регіональних даних, але ми все от не встигаємо опрацювати. А так, в принципі, ми могли би робити історію, можемо робити історію про кожну з областей, де проводиться опитування. У нас поки що питання. Запитання, так, запитання про страхування ризиків. Ви додавали цей пункт варіант вибору, чи його вписували респонденти самі? Ні, ми додавали цей пункт самі до традиційного переліку очікуваних подій. Оскільки ми, зважаючи на досвід наших попередніх подій, зважаючи на досвід спілкування з бізнесом, бачимо, що це питання воно є дуже актуальним і для українського бізнесу, і для інвесторів, які хотіли би працювати в Україні. Відповідно, ми вирішили перевірити, яка частка бізнесу повідомить от про необхідність введення страхування ризиків для бізнесу, пов'язаних з війною. І так само ми додали припинення блокування кордону зі сторони Польщі та інших країн, оскільки якраз наприкінці року ця тема всіх нас дуже хвилювала, оскільки створювала певні виклики не лише для бізнесу, і також для звичайних громадян. Відповідно, ми вирішили додати до нашого переліку питання припинення блокування. Ну, як ми можемо побачити по подіях останніх кількох днів, ця проблема блокування вона залишається досить таки актуальною, і це справді така важлива очікувана подія. Всі ми хотіли би повністю дружній кордон на Заході. Так, можливо, ще запитання. В чаті не бачу. Піднятих рук також не бачу. Я думаю, скільки, мабуть, пані Оксана, у вас немає запитань до мене? Ні, в мене запитань немає. Єдине, в мене є таке, невелике, мабуть, оголошення. Ми будемо продовжувати і продовжуємо ці наші дослідження, і я думаю, що ми найближчим часом, якісь там ці наступного або можливо за місяць, спробуємо подивитися на різні регіони України, наприклад, якісь є такі більш безпечні, наприклад, як Західна Україна, Закарпаття. І, наприклад, там Центральна Україна, просто подивитися, як такий огляд, да, тому що ми дуже часто нам ставлять питання про те, як там рухатися, чи є якась, чи відрізняється там типи або там профілі поведінки бізнесу в різних регіонах або групах регіонах. І от у нас таке буде на порядок денному, тому що Євген показує, ми бачимо, в принципі, це дуже така сильна кореляція від подій, які відбуваються в місяць проведення опитування, але тим не менше, наприклад, Чернівецька, Закарпатська, Рівненська, Волинська, і ось Черкаська туди потрапила після
великих таких качелів в грудні, в січні, знову до безпечних регіонів. Ну, це так, за на думку бізнесу, але тим не менше, ми просто проаналізуємо такий більш такий довгий період часу і подивимося, тому що все ж таки, ну, одна справа, коли бізнес для того, коли бізнес працює, умовно кажучи, так в умовах таких, ну, більше вірогідності того, що буде нанесений ракетний або дроновий удар, і бізнес, наприклад, який працює на територіях, де така вирогідність менша, а хоча всюди вона існує. Це хотіла просто сказати. Дякую. Так, ще раз перевірю чат. В чаті запитань немає. Піднятих рук немає. Думаю, мабуть, ми можемо сьогодні завершувати презентацію та обговорення нашого нового щомісячного опитування. Дуже дякуємо усім, хто зміг долучитися сьогодні. Нагадую ще раз, що всі наші матеріали ми розміщуємо на нашому сайті, тобто на сайті буде і презентація. І звіт щомісячний згодом, і ці матеріали доступні як українською, так і англійською мовами. Дякую увагу, бажаю всім гарного дня. Дякую, до До побачення. побачення.